Вітаю в ефірі «Тема дня». Сьогодні поговоримо про незалежність України. Про те, чи дійсно Україна сьогодні незалежна, про те, чи була вона незалежною, починаючи з 1991 року, ми говоримо з нашим гостем. Олександр Тригуб, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю. Добрий день. Ну, почнемо отак от банально. Чи є сьогодні Україна незалежна? Ну, питання, мені здається, риторичне, яке задають вже третій десяток років поспіль, починаючи з 91-го року. Риторичне – це значить, що є аксіома? Воно виникає постійно, скажімо так. І багато і політологів, істориків, журналістів піднімають питання реальної незалежності. Але з іншого боку, треба зазначити те, від чого ми незалежні. Теж питання досить проблемне, тому що в нашому глобалізованому світі повністю незалежним бути неможливо. Ми залежні від енергоносіїв, яких нам недостатньо. Ми залежні навіть від курсу долара, який до нас прямого відношення немає, оскільки це американський продукт фінансовий, і від багатьох інших факторів. Тому говорити про повну незалежність, мені здається, на сьогоднішній день неможливо. Ну, мабуть, за цією логікою абсолютно незалежна тільки та країна чи якась територія адміністративна, у котрій панує натуральне господарство, так би мовити. Тобто вони... Повна ізоляція. Вони мають все, що їм необхідно. Да. Тобто це повинна бути повністю ізольована країна. Таких країн, мабуть, в світі немає. Тоді, скажімо так, якщо порівняти із якимись зразками, із сусідніми країнами, з європейськими країнами? Мені здається, що якщо порівнювати з Європою, то Європа ще більш, ще більш обмежена в незалежності. Тому що більшість європейських країн входять до загальноєвропейської міжнародної організації, Європейський Союз, і змушені грати за тими правилами, за якими грають усі. Тому... А якщо ставитись до цих правил, як до закону, вимог логічних і... Ну, бачите, ми побачили на прикладі Великобританії, що не всім ці правила до вподоби. Тим більше Великобританія, мабуть, мала найбільшу незалежність серед усіх європейських країн. Як ви гадаєте, Брекзит таки здійсниться? Я гадаю, що так. Вони не зможуть залишитися? Зараз, по-перше, цей процес вже запущено безповоротно, мені здається. А по-друге, консервативна частина британського суспільства зараз в більшості, невеликій, але все-таки в більшості. Інакше цей би процес зупинили ще на самому початку, коли це можна було зупинити. Так, повертаючись до України, не хотілося просто крутитися навколо формулювань. В 1991 році Україна проголосила незалежність, так? Самостійна, соборна держава. Чи була вона незалежною, починаючи з 1991 року, хоча б у тому розумінні, як ми з усіма обмеженнями, незалежною, тобто без керування ззовні? Мені здається, що цього не було, тому що багато рішень, які приймалися нашою політичною елітою, вони диктувалися тими чи іншими більш глобальними гравцями на міжнародній арені. З одного боку, це Російська Федерація, яка вимагала тих чи інших речей. З іншого боку, наприклад, Сполучені Штати, які тривалий час обмежували визнання України та її незалежності, ставлячи обов'язковою умовою налагодження нормальних контактів, це позбавлення ядерної зброї, нашого ядерного потенціалу. Таким чином, хіба ми можемо говорити про незалежність, якщо нам диктують, що нам треба робити? І, по-друге, ви знаєте, мені здається, що Україна отримала незалежність досить несподівано. Згадаємо події 90-91 років. Наприклад, на березневому референдумі 91 року більшість населення проголосувала за збереження України у складі радянської. Там було хитре формулювання. Якби воно не було. І якби не серпневий путч,
наслідком якого саме стало проголошення Україною незалежності, мені здається, що могло бути і по-іншому. Ми ж мусимо також пам'ятати про те, що і в інших республіках назрівало бажання незалежності, і головне, що і в Росії, в тому числі, яка, зрештою, раніше, ніж Україна, проголосила про... Ну, якщо взяти для прикладу, наприклад, згадаємо Прибалтику 89-90 роки, вони чітко, от у них я маю на увазі, проголошення... що вже чіплятися особливо вже не було за що. Ну, економіка, звісно, була в стагнації, і... Чіплятися за якийсь конгломерат, котрим був Радянський Союз, тобто він розходився, не лише в Україні з'являлися думки про незалежність, а й в Росії це стало, мабуть, ключовим фактором. Ну, я думаю, що Борис Єльцин відіграв, якщо не, мені здається, навіть першу роль для того, щоб розвалити Радянський Союз. Тому що формування вже більш міцних політичних еліт регіональних, воно й призвело, в тому числі і в Російській Федерації, той же Борис Єльцин, який протиставляв себе Михайлу Горбачову, це і призвело до того, що кожна еліта хотіла мати, так би мовити, свої якісь контрольовані території, свою вотчину, назвемо це так. Я пам'ятаю, що тоді, в 91-му році, коли багато було агітаційних матеріалів за незалежність, найбільш якісні були виготовлені саме діючою владою і комуністичною партією. Тобто керівництво України так само усвідомлювало, що можна отримати більшу владу, якщо зрозуміло, якщо, тобто, ти перестаєш бути ставленником центру тієї ж Москви, а стаєш, так би мовити, господарем в своїй країні. Це відкривало можливості до багатьох речей і до влади, ну, можна сказати, необмежений старшим братом в лапках, до збагачення певного, тому що економічний інтерес, його ніхто не відміняв. Більшість політиків, йдучи в політику, завжди задумуються над тим, як покращити свій матеріальний стан. Все, що писав Маркс та Енгельс ще в 19 столітті, нічого не змінилося. Тому що за кожною політикою завжди стоїть економіка. Я зараз запропоную переглянути відеосюжет. Ми його готували 3 роки тому для іншої програми. І там прозвучать деякі думки з приводу того, чи дійсно незалежність України в 1991 році дісталася так вже легко. І що було до цього? Будь ласка. Якщо ви почуєте, що у 1991 році незалежність Україні дісталася надто легко, без боротьби та жертв, пригадайте жертв повстань та національно-визвольних воєн, принаймні починаючи з Хмельниччини, про багатомільйонні жертви 20-го століття. Бійці армій українських республік, що проіснували зовсім недовго, свідомо гинули за свою державу, так само, як і партизани-націоналісти під час Другої світової та після неї. А як бути з невинно загиблими під час голодоморів? Вони начебто не боролися, ні сил, ні духу вже не вистачало. Але чи можна знайти більш логічний аргумент на користь незалежності своєї країни, щоб подібної трагедії прийшлі манкурти ніколи більше влаштувати не могли? 28 років тому незалежність підтримали понад 90% наших співгромадян. В тому числі за українську державу проголосували більшість кримчан. Майже всі були впевнені, що Україна, як промисловий локомотив Радянського Союзу, одразу розквітне. Не так сталося. Україна стала своєрідним заповідником найгірших радянських традицій, що дивним чином мутували в умовах псевдоринкових відносин. Заповідник такий не єдиний. Яскраві приклади – Росія, країни Середньої Азії. У 2014-му український народ знову заявив про бажання скинути з себе облуду щоденної брехні та зблизитися з цивілізованим світом. Російським можновладцям це не сподобалось. Адже вони, як і значна частина наших співгромадян, вважали Україну як державу непорозумінням. Як пісенно-шароварний балаган, нехай собі існує. А як держава, керована не з Москви, це вже занадто. Людей з такою думкою чимало сьогодні і у нас. Вони 25 років підводилися, коли звучав гімн «Ще не вмерла», рівнялися на синьо-жовтий прапор, говорили про добробут для громадян України, але думали про зовсім інше.
ті, хто не вважає жертви минулих століть полеглими за незалежність України, можуть заспокоїтися. Сьогодні кількість жертв війни за незалежність зростає майже щодня. Можливо, тисячі їх наші нащадки цінуватимуть більше, ніж ми цінували мільйони життів наших предків. Олександре, чи дійсно і у вас прозвучала ця думка, що несподівано, ви не сказали легко, ви сказали несподівано, Україна отримала незалежність, не було начебто таких масових настроїв, і тим не менше можна говорити, що вона легко і без боротьби її отримала на той момент? Якщо говорити про 91-й рік, обмежившись лише 91-м роком, то, звісно, можна сказати, що ця незалежність отримана швидко, ну, в деякій мірі безболісно. І масових репресій вже не було. Розгони мітингів в 89-му, 90-му році, ще в 89-му році прапор, якщо підняв синьо-жовтий, омонівці на тебе одразу кидались, тоді вони, здається, саме так називалися ще в Україні. Тобто, якщо обмежитися цим періодом, зрозуміло, а якщо все ж таки... Ну, якщо дивитися в часі, да, то ця боротьба була досить тривалою. Навіть беручи радянський період історії, то боротьба, не дарма ми святкуємо, відзначаємо, точніше, сторіччя української національної революції 17-21 років. Згадаємо боротьба 17-го, 18-го року, 19-го, яка тривала в деяких регіонах, окремі формування там, в Чорних лісах і тому подібне, Холодноярська республіка, до середини 20-х років. Тобто цей процес лише тоді от ми можемо побачити. Далі ця боротьба продовжувалася на західноукраїнських землях. Ті ж організації українських націоналістів, які страждали від політики пацифікації Другої Речі Посполитої. Боротьба часів Другої світової війни. Трошки розшифруйте для тих, хто не в курсі. Тобто споляченні, можна так сказати. Так, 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 так. Ті ж самі п'ятидесятники, шестидесятники, семидесятники. Це все, можна сказати, тривалий шлях до незалежності. Тому що якби не було підґрунтя, не було тих демократичних сил, які сформувалися в українському парламенті 89-му, ну, кінця 80-х років, то мені здається, що ніякої б декларації і проголошення акту про незалежність не було. Тому що, не дивлячись на те, що ніхто не міг передбачити таку можливість, як московський путч, ж певні кроки до незалежності вже в 90-му році. Та ж сама декларація про державний суверенітет, про економічну самостійність і так далі. Це все перші кроки. Якби це не трапилося в 91-му, то, мені здається, це могло трапитися і пізніше, в 92-му, 93-му. Але яким чином? Що б українці заплатили тоді за свою незалежність? Тут стоїть питання досить. Ну, передбачити це практично неможливо. Тому що навіть ті події останніх 5 років, 14-й і пізніші роки, це теж ті кроки до боротьби за незалежність, до формування модерної української нації, яка свідомо вже розуміла, що таке незалежність, і чи потрібна вона, і чи потрібно за неї боротися. І та модернізація і певні зміни, які в суспільстві відбуваються, саме модернізація нації, мені здається, це той крок боротьби за незалежність, який ми спостерігаємо зараз. Якщо от я пригадую, з чого ви починали нашу розмову, зі значення слова, як такого терміну, незалежність, більш чи менш незалежні, я можу так припустити, що за незалежність необхідно боротися постійно. Це не разовий акт, ми стали незалежні і все, тобто боротьба триває. Першим проявом таким активним саме українськості українського суспільства після 1991 року я б назвав Помаранчевий Майдан 2004-го.
коли дійсно громадянська позиція стала сильнішою за владу, армію, силовиків і тому подібне. Але після 2004 року, після ейфорії певного часу, відбулося, ну, скажімо так, затухання настрою. Мені здається, більше розчарування. Розчарування в тому, кого обрали, тому що, ну, як на мене, хоч і не варто, можливо, робити своїх оцінок, і тим не менш, мені здається, що для того президента, для Віктора Ющенка, головним стало те, що він переміг на виборах. От я переміг, я ваш президент, тепер все буде добре, робіть все як слід. І все. І умив руки. Ну, потім, знову ж таки, призначивши прем'єр-міністром Януковича, поверталися старі керівники на всіх рівнях. 2014-й зовсім інакше все відбулося, уже з кров'ю, і почалася війна. Чи можна сказати, що саме 2014-й став роком, коли ми по-справжньому почали ставати незалежними? Ну, мені здається, що суспільство прагне більш радикальних змін, які повинні відбуватися в Україні. Україна розвивається, ну, таким, знаєте, способом 2 кроки вперед, 1 крок назад. А інколи 2 кроки вперед, 3 назад. Суспільство втомилося чекати тих змін, які повинні наблизити Україну до тих же зразків, хоча б європейських, скажімо, до європейських зразків, рівня життя. Ну, тобто ми не говоримо про створення американської моделі суспільства, тому що для України більш притаманна ментальність. Я пам'ятаю, Сполучені Штати не перша країна за рівнем життя у світі. Не перша, Швеція, тому що перші позиції займаються такі європейські країни. Про що я кажу? Тому наше суспільство і більш молода частина цього суспільства, тобто люди, які вже народилися і сформувалися в незалежній Україні, а не в радянському суспільстві, вони більш мобільні, вони більше подорожують, вони бачать, як живуть інші народи, які у них сформовані традиції і тому подібне. Їм ці традиції імпонують. Їм імпонує рівень життя. І вони хочуть запровадити все це на українських теренах. Тому, мені здається, це нормальне прагнення. Тому ми говоримо про подолання цих радянських стереотипів, які сформувалися у старшого покоління. Воно практично не подорожує. Більша його частина. Вони не знають, що таке європейський рівень життя, і вони живуть тим рівнем, який у них був найкращий. Ну, молоді роки. Є об'єктивні причини. І 70-ті роки часів радянської влади. Відповідно, їм здається, що можна все повернути. Але це, ну, практично нереально. Тому ми можемо говорити, що в 2014 році це був переломний момент формування вже іншого покоління. Інше покоління, і ми зараз бачимо, подивіться на вибори цього року. Це приходить абсолютно інше покоління. Трошки випередили моє запитання. Я недаремно згадав про 2004-й, після якого, можна сказати, відбувся відкат аж до 2014-го. Чи можливий в нинішніх умовах відкат? І потім поговоримо про вибори трошки. Ну, моя особиста думка щодо відкату, то тут, мені здається, можна було процитувати, хоча чи доречно це, слова нашого президента, нашого північного сусіда, Володимира Путіна. Коли у нього запитали, як ви ставитесь до Зеленського, він сказав, я не можу ніяк ставитися, тому що він ще нічого не зробив. Мені здається, що зараз, поки йде формування усіх гілок влади, а саме це відбувається протягом останніх півроку, після президентських виборів, ну, 4 місяці, скільки тут пройшло, то саме відбувається побудова вертикалі влади, центральної влади. Зараз ми маємо президента нового. Новий президент фактично підвів і сформував
більшість в парламенті. Ця більшість сформує новий кабінет міністрів. І тоді вже можна буде говорити про те, що вони, чи правильно вони йдуть, чи які, ну, можливо, сформувати якісь прогнозні сценарії. Поки що... А суспільство здатне допустити, дозволити відкат? Ну, це ми продовжуємо теж, про вибори, про результати. Теж важко сказати, наскільки суспільство втомилося, розумієте, від революційних таких радикальних кроків. Але мені здається, що от, що помаранчева революція, що революція гідності, вони показали, що українське суспільство вже, воно не дасть можливості, по крайній мірі, повернутися в якісь стереотипи радянського минулого, чи навіть ті форми, які бували в 90-ті роки. Вибори, про які ви вже згадали, про що можуть свідчити їх результати? І президентські, і парламентські. Електорат і президента, і його політичної сили, він не однорідний. Мені здається, що це протест певний. Протестний рух проти кланово-олігархічної влади. Плюс велике значення тут, звісно... Ну, і обрали президента, котрий жодного відношення не має до олігархів. Ну, по крайній мірі, ні він, ні його команда, вони люди не бідні, але до олігархів вони дійсно не мають прямого відношення. Якщо говорити тут про взаємозв'язок з Коломойським, то, ну, це тільки відносини. Я теж, можливо, зустрічався з якимись олігархами, але мене назвати там частиною олігархічного клану, ну, навряд чи можна. Розумієте? І відповідним чином суспільство вимагає сформувати оті омріяні моделі, які показані ще й в відомому фільмі «Слуга народу». Тому що, як сказав один журналіст, голосували не за Зеленського, як такого, а за Васю Голобородька. Тому що він показав того омріяного президента, ту омріяну команду, яку хоче українське суспільство. Президент на велосипеді, команда, яка не бере хабарів, а якщо і бере, то направляє його там на виплату пенсій і тому подібні речі. Це ті мрії і такі мрії того суспільства, яке сигналізує саме українське суспільство. Зрозуміло. У нас 2 хвилини залишається. Значить, щодо можливості відкату, я так зрозумів, можна буде про це говорити так чи ні після того, коли почнуться дії нової влади, поки що їх немає. Так, але мало ймовірно. Останнє запитання на 2 хвилини, частково риторичне так само. Хто, які країни або серйозні, скажімо так, прошарки в суспільствах яких країн не можуть, не хочуть, не здатні сприйняти незалежність України? Ну, крім, скажімо так, риторично Росії. Так, Російської Федерації. Ще? Мені здається, що на сьогоднішній день, крім Російської Федерації, країни світу абсолютно лояльно, а інколи навіть дружньо ставляться до України і українців. Таке позитивне ставлення до України ми спостерігаємо в Прибалтиці. Порівняно, не дивлячись на певні там закиди, в Польщі теж. Тому що, да, ну, у нас теж є різні люди, які по-різному ставляться до самої України, хоча живуть тут, розумієте? Вони вважають, що Україна – це не докраїна, але не відмовляються від проживання в цій країні. Румунія також теж саме непогано ставиться до українців. Але, вибачайте, що переб'ю, такі люди, котрі вважають не докраїною цю країну, у країнах Балтії не мають громадянства. Ну, не в усіх країнах. Ну, є така практика. Якщо говорити про Латвію, наприклад, да, люди, які не знають мови країни проживання,
вони не мають права ні голосувати, ні займати державні посади і тому подібне. Але і не мають загально визнаного паспорта. Але на історичну батьківщину не їдуть. Да. Тобто, мабуть, все ж таки там краще. Ну, мабуть, їх все влаштовує. Те, що рівень життя, тим більше не всі люди у віці здатні взагалі мобільно пересуватися. Для них це дуже важко. Я вас вітаю з Днем Прапора, з Днем Незалежності. Дякую, навзаєм. Дякую за бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось у фільмі. Дякуємо.